купуєте. Ви тут породи такої самої не розводите, а так? І як вже як зимівник проходить, да, якось так. То все, яке задоволення. То на два боки. А оце ви собі не хочете робити тут воду якісь, типу, знаєте, оздоровчу, типу, бджолиним дихати. Мій дідо Смоницький, він пасічник серйозний. Він робив, знаєте, як Кембрю запустав вулицю. І давав людям дихати, хто має астму чи що, досить кажу. Можна то було і навіть тим одужати. Ну, у мене радості від того, чесно вам скажу, то є щось невірно. Як бджоли бачив, воно скільки умиротворення приносить. То 50 сумей. Це страшне.